Коньяк Азнаді. Сила лева в тобі. Ракети «Атакамс» великої дальності будуть відправлені в Україну до кінця наступного тижня. Марк Уорнер, голова Сенатського комітету з розвідки. Тобто вже як конкретна дата. Марк Уорнер відповідав на запитання, чи отримують вони, тобто ми, цю далекобійну артилерію, і його відповідь була так. Я нагадаю, що Палата представників США схвалила законопроект, який передбачає не лише надання військової допомоги Україні тут і зараз, а й зобов'язує уряд Сполучених Штатів розробити концепцію стратегії багаторічної підтримки нашої країни. Також у документі йдеться про озброєння, яке Україна потребувала багато місяців. Зокрема, Сполучені Штати зобов'язуються передати українській армії балістичні ракети великої дальності «Атакамс». Але в цьому питанні у Байдена є, так би мовити, лазівка, якщо можна це так назвати. Як ідеться в тексті документа, президент може відмовитися від передачі «Атакамс», якщо ця передача такого виду озброєння зашкодить національним інтересам Сполучених Штатів Америки. У Палаті представників США фактично затвердили стратегію багаторічної підтримки України, яка, зокрема, закріплює перемогу нашої країни у війні з РФ як основну мету. Для ефективного досягнення цієї мети Конгрес висунув вимогу Міністерству оборони та Держдепартаменту США щодо розробки стратегії підтримки України у її боротьбі з Росією. Нагадаємо, міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що ухвалення Конгресом найважливішого закону допоможе підтримати Україну та Ізраїль, а також зміцнити безпеку в індотихоокеанському регіоні. За його словами, Сполучені Штати продовжують стояти разом зі своїми союзниками та партнерами по всьому світу. Нагадаю, що питання «Атакамсів» відкриває і плацдарм до, відповідно, питання «Таурусів». Уже не один місяць канцлера Німеччини Олафа Шольца бомблять закликами надати Україні далекобійні ракети «Таурус» для ефективного знищення складів зброї та інших військових об'єктів в армії Росії. Але німецький лідер поки не рухався в цьому напрямку, і до вмовлянь він залишався абсолютно недосяжним. І, відповідно, і не тільки до вмовлян, ще й до доводів. Тож, Шольц разом з однопартійцями, соціал-демократами, дуже переймаються тим, що Київ може використовувати «Таурус» для атаки по Москві. Дальність ураження, нагадаю, «Таурусів» до 500 кілометрів. Прихильники поставок «Таурус» Україні вказують, що Київ жодного разу не порушував умов, які країни-донори висували для надання свого озброєння. Крім того, видання «Політіко» зазначає, що Німеччина вже відправила українським силам військового обладнання та допомоги майже на 30 мільярдів євро. Тож логіка цього аргументу у канцлерки досить сумнівна. Інша причина полягає в тому, що німецьких фахівців потрібно буде відправити в Україну, щоб навчити українців наводити ці ракети. А це, цитую, може призвести до опосередкованого залучення у війну Німеччини. Ось такі маємо з вами новини. В будь-якому разі ми очікуємо, що Сенат утвердить той законопроект, який був вчора проголосований, і, в принципі, перепон щодо того, що саме Байден поставить свій підпис, таких перепон не вбачається станом на цю мить, тож ми очікуємо. Тримаємо руку на пульсі, і як одразу з'являться новини, будемо вам про них говорити, і, відповідно, якщо вони з'являться саме сьогодні. Інший паралельний важливий трек, на якому проходить не менш важлива ситуація, стосується, так би мовити, перемовин, формул миру та й взагалі саміту Швейцарії, які набирають обертів всі ці історії. Сьогодні нам пише швейцарське видання «Блік». Президент Швейцарії Віола Амхерт надіслала листа Путіну незабаром після його переобрання, в якому висловила співчуття у зв'язку з терактом у Крокус-Сіті-Холі. У листі містяться співчуття жертвам теракту в Москві 22 березня і тим, хто постраждав від нещодавних повеней, що зачепили кілька регіонів Росії, розповів представник
Міноборони країни Лоренс Фрішкнехт. Фрішкнехт водночас наголосив, що в листі президент Швейцарії не привітала Путіна з перемогою на виборах, але закликала до діалогу у важкі часи. Вони наголошують на тому, що це не вітальний лист Путіну. Наразі у Швейцарії триває підготовка до мирної конференції з питань України, яка відбудеться на курорті Бюргеншток у кантоні Нідвальден. Список гостей ще не остаточно сформований. За даними Федерального департаменту закордонних справ, запрошення будуть надіслані близько 120 країнам протягом найближчих тижнів. ДДПС не хоче, щоб лист сприймався як вітальна телеграма з перемогою на виборах. Прес-секретар Фрішкнехт. Лист не є вітальним листом. Окрім президента України Володимира Зеленського, очікується приїзд президента США Джо Байдена. У Федеральній Раді також сподіваються на високопоставлених гостей з таких країн, як Індія, Саудівська Аравія та Китай. Москва, однак, не буде присутня. Тиждень тому Путін розкритикував Швейцарію за те, що її не запросили на цю подію, але визнав, що без Москви нічого не може бути вирішено. А оскільки жодна російська делегація туди не поїхала, було також заявлено, що Росія відмовляється від переговорів. Лавров був більш відвертим, коли в п'ятницю назвав Швейцарію ворожою країною. Швейцарська конференція відмовилася від нейтралітету в українському конфлікті і тому не може вести мирні переговори. Критика, на яку швейцарський уряд не відреагував. Відлуння відмов із Кремля дивно звучить на фоні того, що Китай підтримує проведення міжнародної мирної конференції щодо України, але хоче, щоб у ній брала участь і Росія. Під час зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцем у Пекіні Сі Цзіньпін закликав усі сторони працювати разом, щоб якомога швидше відновити мир і не допустити виходу конфлікту з-під контролю. Китай підтримує всі зусилля з мирного врегулювання, а також з проведення міжнародної мирної конференції, визнаної як Росією, так і Україною, з рівною участю всіх сторін, заявив Сі Цзіньпін Шольцу. Нагадаємо, Швейцарія проведе дводенний глобальний саміт миру з 15 по 16 червня. У ньому можуть взяти участь лідери 100 країн. Росія не братиме в ньому участь, станом на зараз як мінімум. Союзники України також вважають присутність Китаю важливою для успіху зустрічі з огляду на вплив, який, на їхню думку, Пекін має на Москву протягом понад 2 років війни. Однак участь Китаю в глобальному саміті, як і раніше, залишається під питанням. А тим часом США попередили Китай, що Вашингтон готовий запровадити санкції, якщо Пекін не відмовиться від постачання до Росії технологій подвійного призначення, повідомляє нам видання Financial Times.